Якщо говорити про роз'яснювальну роботу, то ми також приймали активну участь у цих заходах, які проводилися управлінням Держпраці, управлінням Пенсійного фонду. Але основну увагу ми зосередили на роботі своїх центрів обслуговування платників. У Полтавській області на сьогоднішній день в єдиній області України працює центр обслуговування платників у кожному районі, тобто 27 на даний час. В кожному центрі обслуговування платників ми проводили співбесіди з тими суб'єктами господарювання, які першочергово ставали на облік. Проводили роз'яснювальну роботу в частині тих можливих ризиків, які вони понесуть, коли неналежним чином або не оформлять найманих працівників, і допомагали розрахувати ті витрати виробничі, які вони будуть нести, коли працівники будуть оформлені належним чином.